До участі в спартакіаді зареєструвались 10 військових підрозділів Миколаївського гарнізону. Перший день змагались в двох нормативах – плавання та гирьовий спорт. В'ячеслав Колеснік – військовослужбовець 79-ї десантно-штурмової бригади. Чоловік розповідає, завжди активно займався спортом, проте з гвардійського ривку з гирями змагається вперше. Такого роду соревнования принимаю участие впервые. По гирям никогда как бы не выступал. Выступали по кроссфиту, с рукопашного боя. По гирям как бы впервые. Это будет новшество, будет дебют сегодня. В'ячеслав вважає, саме тренування з кросфіту допоможуть йому і в сьогоднішніх змаганнях. Адже цей спорт – заняття для сильних, тому боєць не сумнівається в перемозі. Очень плотное направление кроссфита в данный момент, так как оно вводится в войска. И это очень сильный вид спорта, который поднимет нашу физическую подготовку вооруженных сил просто на не на одну ступень развития, как он был, да, а на много-много ступеней. Кто самый сильный? Я самый сильный. Не менш ніж десантники налаштовані на перемогу і морські піхотинці. Команда готова, настроєні, налаштовані на перемогу, показати дійсно нормальні результати, ті результати, які є в військово-морських силах, да, і перемогти. Навіть тут є представники сухопутних військ, ми налаштовані на те, щоб перемогти. Перше місце в своїй ваговій категорії посів військовослужбовець 299-ї бригади тактичної авіації Олег Струтинський. Він виконав 306 ривків з гирею. Чоловік каже, попри основні службові завдання, знаходить час на заняття спортом. Стараємося, звісно, да. Тобто є на території частини спортзал, ходимо, займаємося. Тобто частина виділяє час для самопідготовки, фізичної підготовки. Тобто, і стараємося тримати форму, військовий має бути, тобто підтягнутим і здоровим. Мета спартакіади військовослужбовців, як, власне, і інших спортивних заходів – популяризація здорового способу життя. Військовослужбовці, моє мнение таке, це завжди були еліта, це люди, які, вот навіть зараз, це не требує там, спеціальної якоїсь підготовки, вони завжди в прекрасній формі, вони завжди підготовлені, вони завжди во всьому є приміром, організовані. Тобто це дійсно велике підражання для молоді. Крім плавання та гирьового спорту, військовослужбовці будуть змагатись у перетягуванні каната, дарці та волейболі. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.